Всім доброго дня. Хочу вам показати, як подивитися реальний пробіг на Пасаті B6. Мій рідний пробіг на щитку не кручений, я сам машину в двигунах, воно не продзвонюється, а в дизелі найпростіша історія. Заходимо в приложення, блок 15-16 пробіг. Зараз тест. Ще раз. Зараз почитало. Читати. І рідний пробіг. Відхилення може бути там в межах до 5%, наскільки я пам'ятаю. Пробіг збігається. Отак найпростіше дивитися. Інші варіанти покажу пізніше.